Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Гуртожиток торговельно-економічного коледжу горів цієї ночі у Хмельницькому. Надзвичайники врятували 27 студентів, 77 осіб евакуювали. Повідомив речник обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Козак. За його словами, під час пожежі ніхто не постраждав. На місці події побувала і наша Надія Драганчук. Обвуглені стіни, згоріле вікно та меблі – так зараз виглядає кімната жіночого гуртожитку Хмельницького торговельно-економічного коледжу на вулиці Тернопільській, 5, де вночі виникла пожежа. На момент займання в кімнаті нікого не було, повідомила завідувачка гуртожитку Надія Грекул. Студентка Катерина Негодюк разом з трьома дівчатами в цей час спала у сусідній кімнаті. Каже, їх розбудив крик у коридорі. Почули, звичайно ж, крик з коридору. Там була паніка, всі кричали. Ми вибігли, побачили дим і відразу ж почали збиратися і вибігли. Частина дітей самостійно покинули приміщення гуртожитку, розповів начальник оперативно-координаційного центру обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Вадим Петришин. Інших, каже рятувальник, з чотириповерхової будівлі діставали за допомогою спецобладнання. Було врятовано за допомогою пожежних драбин 27 чоловік. 77 чоловік проведено евакуацію. На даний момент пожежа ліквідована. Ніч студентки провели у центральному корпусі торговельно-економічного коледжу. Зараз всі вони роз'їжджаються по домівках, каже завідувачка гуртожитку Надія Грекул. Дітей відправили сьогодні додому на всякий випадок, щоб не було тут гарі, диму. Ну, діти, молодий організм, щоб цим вони не дихали. Вони повернуться. Ну, з неділі в понеділок. Інженер з охорони праці гуртожитку Юрій Чорномазюк розповідає, у кожній кімнаті встановлені датчики протипожежної безпеки. Та, каже, спрацювали вони вже після того, як вогонь розгорівся. Щодо причин займання, припускає, воно могло виникнути через замикання в електромережі. На мій розсуд, що стара проводка і не витримало, десь пішло замикання по сіті. Лишнього нічого тут немає, тільки холодильник там і комп'ютер. І це визначило досить, здання вже більше, ніж 55 років. За словами працівника прес-служби обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Олександра Гулька, наразі причини пожежі встановлюються. В гуртожитку, каже його завідувачка, рахують збитки. Надія Драганчук, Володимир Паламар, новини Поділля-Центр. Правоохоронні органи встановлюватимуть причину загибелі риби у ставку селища Базалія Теофіпільського району. Про це нам повідомив старший державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Хмельницької області Олег Ліщук. За його словами, таке рішення фахівці Держекоінспекції прийняли після перевірки водойми. У роботі підприємства, повідомив Олег Ліщук, виявили порушення природоохоронного законодавства. Тепер, каже, документи готуються передати до суду. Фабрика, відповідно до дозних документів, здійснює скидання з водоворотних род вод виробничих своїх у річку Случ. І нормативом гранично допустимого скиду передбачено норми тих речовин, які дозволяється скидати. В ході проведення перевірки виявлено перевищення нормативу гранично допустимого скиду по хлоридах, по хімічному споживанню кисню, що говорить про наявність токсичних органічних речовин по сухому залишку, це загальний міст речовин, які скидаються, та по залізу загальному. Нагадаю, мертву рибу у ставку Базалії Теофіпільського району селяни виявили 15 березня. До її загибелі, сказав місцевий житель Олександр Сивак, може бути причетна місцева трикотажна фабрика. На підприємстві це спростовують. За словами технолога фабрики Леоніда Реви, фабрика дотримується вимог поводження з відходами. У нас велика очисна станція. Кінцевим продуктом є технологічна вода. Звичайно, якийсь мінімальний там чи запах, чи колір, він мусить бути, але природнім способом ця вода, потрапляючи в підземні води і потрапляючи в річки, вона очищається. На трьом членам групи, яка за версією правоохоронців займалася незаконним виготовленням і збутом зброї. Про це повідомили речниця головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. Нагадаю, 27 березня під час оперативної закупки затримано трьох осіб. До цього, за інформацією виконувачки обов'язків прес-секретаря прокурора області Наталі Гончарук, протягом декількох місяців правоохоронці фіксували, що члени групи збували автомати Калашникова, пістолети Макарова та Сталкер, а також саморобні пристрої для відстрілу набоями різного калібру. За фактом незаконного виготовлення та переробки вогнепальної зброї, Головне управління Нацполіції розпочало досудове розслідування.
Законність розміщення рекламних вивісок на об'єктах культурної спадщини перевірять у Хмельницькому. Про це нам повідомив начальник міського управління культури Артем Ромасюков. За його словами, банери з рекламою псують зовнішній вигляд історичних будівель і приховують фасад пам'яток. Зокрема, вивісками обвішані будівлі на вулиці Проскурівській, каже Артем Ромасюков. А також історичні об'єкти на Грушевського, Подільський та Кам'янецький. А це вважає посадовець порушення норм пам'яткоохоронного законодавства. Це десь порядка двох десятків наразі будинків, які були відфотографовані. Ми маємо отримати відповіді, наскільки законна та реклама розміщена на тому чи на іншому будинку. Ну і відповідно будемо приймати рішення. Будуть відповідні приписи, аби власники демонтували ці рекламні щити чи то іншу якусь продукцію. Поскаржитися на порушення прав дитини у школі чи садочку хмельничани можуть телефоном. В обласному центрі запрацювала гаряча лінія для таких звернень, повідомила заступник директора міського департаменту освіти та науки Світлана Губай. За номером телефону 79-47-26 жителі Хмельницького можуть отримати інформацію щодо роботи шкіл та садочків, а також повідомити про корупційні випадки в освітніх закладах. Телефонна лінія працює щоденно, крім вихідних, з 9 до 18 години 15 хвилин. Другий регіональний конкурс «Кращий кухар-юніор Поділля» сьогодні стартував у Хмельницькому торговельно-економічному коледжі, повідомила його директор Ніна Трішкіна. Участь у змаганнях візьмуть майбутні кухарі з навчальних закладів Хмельницької, Вінницької та Тернопільської областей. Всього 22 учасника. За словами Ніни Трішкіної, конкурсанти мають швидко та якісно приготувати салати та страви з птиці. Оцінять їжу на смак та естетичний вигляд шеф-кухарі хмельницьких ресторацій. Більше про конкурс розкаже Юрій Курочка у наступних випусках новин. І до новин спорту. 6 медалей виграли джицери краю на міжнародних змаганнях у Чехії. На рахунку збірної області до неї увійшли 10 спортсменів, одне золото, 4 срібла і одна бронза. Кожен з учасників, за словами президента Хмельницької обласної федерації бразильського джиу-джитсу Ростислава Рибака, провів не менше 3 сутичок. За медалі змагалися більше 300 спортсменів. Якщо говорити про рівень дітей, то наші знаходяться на високому рівні. Завдяки тому, що у нас в Україні проходить багато змагань, ми не побачили там якихось складностей. Тут же тільки питання досвіду і, мабуть, трішки психології, тобто наскільки психологічно спортсмен готовий. А так, в загальному, у них гарний високий рівень, нам сподобалося, ми обов'язково будемо туди їхати. Наступні змагання з бразильського джиу-джитсу відбудуться в Хмельницькому. 31 березня тут стартує всеукраїнський турнір з цього бойового мистецтва. На участь у ньому, розповів Ростислав Рибак, зареєструвалися 350 спортсменів, переважно з центральних і західних областей України. Чи вони цікаві, тому що це 2 дні і одразу гі-но-гі, тому спортсмени, які люблять більше боротися в кімоно або без кімоно, або взагалі ті, хто просто люблять бразильське джиу-джитсу і не люблять ділитися на цих 2 розділи, то вони мають можливість виступити одразу у цих 2 чемпіонатах. Ну і відповідно вже замість 1 медалі чи 2 привезти додому більшу кількість нагород. Це всі новини на цю годину. Побачимось.